Наковтався рідини для чищення труб і ледь не загинув. У Марганці врятували 5-річного малюка, який залишився без догляду дорослих і випив хімічну речовину кріт. Нагадаємо, в побуті цей засіб використовують для чищення труб водопроводу. З хімічними опіками внутрішніх органів хлопчика спочатку забрали до місцевої реанімації, а вже після стабілізації стану відправили під нагляд обласних лікарів. Встановлений діагноз хімічної опікротової порожнини старовиходу та шлунку. Бригадою вчасно кваліфіковано надано медичну допомогу, промили шлунок, здійснили госпіталізацію до реанімаційного відділення Марганецької центральної міської лікарні з подальшою перегоспіталізацією на Космічну до обласної дитячої лікарні.